Раз на рік ці величезні ворота відкриваються для усіх бажаючих дізнатися, як там живеться по той бік волі. В Ізяславській виправній колонії номер 31 сьогодні неоднозначна подія – день відкритих дверей. Найперше, куди ведуть родичів – харчоблок. Червоний борщ засуджений, да, смачний. А далі знайомлять із умовами, в яких ув'язнені живуть, працюють, навчаються і відпочивають. Втім, головне тут не оглядини, а можливість зайвий раз побачитися, кажуть засуджені і відвідувачі. Побачила онука, саме наболівше. Пройшлись усією територією, кругом гарненько, чисто прибрано. Ремонт такий зроблений, що я вам скажу, це зовсім на зону не схоже. Звичайно, радий, дуже радий. Дуже радий. Да. Що тобі ще бабуля привезла? Частинку дому. У пенітенціарній службі відзначають, що подібні заходи мають позитивний вплив як на засуджених, так і на їхніх рідних. У загратованих покращується поведінка, а з відвідувачами встановлюється довіра. Більше того, у відомстві нас запевнили, що під час таких заходів жодного разу неприємних інцидентів не виникало. Саме важливе для адміністрації установи – це забезпечити надійну охорону і забезпечити безпеку тих осіб, які приїхали на цей захід, скажімо так. Тому що, по-перше, є по-різному налаштовані засуджені, і тому по-різному можуть відноситися. Так, ну, нас, дякуючи, що сьогодні гарно організовано був цей захід, в нас проведено він, я вважаю, належним чином. Адміністрація установи намагається щоденно вдосконалювати матеріальну базу, побутову базу для покращення умов утримання засуджених. Юлія Стафурова, Іван Мовчан, Ізяславський район для інформаційного випуску.